Зараз відбувається боротьба за посаду керівника Державної служби геології та надр. Так відомий помічник піщаних браконьєрів Микола Бояркін донедавна був виконувачем обов'язки голови відомства. Нещодавно Кабмін призначив нових очільників відомства – Миколу Фощія та Олега Кирилюка. Та Бояркін не може спокійно піти з посади. Він всіма способами намагається втриматися в кріслі. То за допомогою проплачених мітингувальників та спортсменів, переодягнених в форму атошників, фізично блокує приміщення відомства. Та позовами до суду намагається скасувати призначення нових керівників та, розуміючи протиправність та безглуздість своїх намагань, затягує судові справи, не з'являючися до судового засідання. Саме за неявки сторін суд вже вдруге перенесено. Не з'явився позивач? Не з'явився. Представник є позивача? Немає представника позивача. У суду відсутня можливість слухати справу без участі позивача і представника позивача в судовому засіданні. Суд ухвалює рішення відкласти розгляд справи, а принести рішення. Те, що представник позивача не прийшов в засідання, говорить про те, що він, мабуть, розуміє, що забезпечення ніякого не буде. Це раз. І це нас радує, тому що насправді забезпечення в цій справі бути, ну якщо це законне було б судове рішення, то суд мав би відмовити в забезпеченні позову. Питання, чи доцільно оскаржувати рішення Кабміну та просити зупинити дію цього рішення, як зараз просить Кирилюк. Ні, не доцільно. Ну, оскаржувати він, звісно, може, це його процесуальне право, але просити забезпечення в цій праві – це зловживання процесуальними правами і фактично це таке рейдерство з допомогою суду. Коли рішення щодо призначення посадових осіб зупиняються, і ці посадові особи фактично не можуть виконувати своїх обов'язків. Це таке, ну, спосіб рейдерства. От ми бачимо, що це не вдається і, слава Богу, сподіваємося, що і не вдасться. Стоп корупції продовжує контролювати цю справу та не дасть захопити державну установу корупціонеру.